Tek cisim o k***a tıskadı. Al tu son tıskadı. Bana verem lan tu ya. Ой, ко мне! А где? До тебя, направда, до тебя. Боким! Добра, боким иде. Як я зараз зайду з тим ровером? Не, ну попсуем праці паном. Я перепрошую, не помисляємо о тим. А було з такі гусениці заложити. То би по гури і поїхав. Не, ну я ще зараз вивалю. То не сон ті сходи, якими я звикли їжджу. Не вим, де я стам.